Олічка, я тебе вітаю з днем народження разом із Софійкою. Ось вона заспівала для тебе оцю весняну пісню. І я хочу, щоб ти завжди була, Олічка, щаслива, красива, бадьора, з гарним настроєм. Щоб ви любили десь один одного, дівчатка. Щоб батьки жили довго-придовго. Олічка, щасти тобі. От бачиш, як уже Софійка співає іншими тембрами. От надсилаємо тобі подаруночок. Обнімаю тебе, моя хороша.